Черга перед Луманівською сільською радою. 30 людей тримають в руках папірці з номерами. Ця людина приходить з понеділка по п'ятницю і купляє квиточок за 100 гривень. Оці 100 гривень це вложимо в цей бутильок. Підбиваємо потім всю суму і таким чином зараз ми можемо зібрати 3-5 тисяч від отакої лотерейки. Подарунки сюди надають друзі з усієї України. І Трускавець, і Львів, і Київ. Лоти різні. Це продукти, побутова хімія, постільна білизна, ваучери на місяць безкоштовного домашнього інтернету, домашня консервація тощо. На кожному лоті також прикріплений номер. Вже не вперше бере участь у лотереї Галина. Отримала набір і мило, і для рук, і для душа, мабуть, чи те саме, і усю каву. Дякую. Ми допомагаємо, як можемо. Купляємо квиточки, от, і ці гроші йдуть для ЗСУ. Гроші збирають і від продажу виготовлених власноруч товарів. Тут є килимки, обереги, прикрашені квітами, обідки для волосся, випічка, сумки тощо. Кожного тижня ми збираємо потреби. Нам дзвонять хлопці з передової, ті, що стоять біля нас. І всіх є різні потреби. Ми купляли їм балони, ми купляли їм біноклі. І на все, що є потреба. От зараз у нас є потреба на 20 сіток, 6 на 4. Щоб купити тільки матеріал на ці 20 сіток, потрібно до 30 тисяч гривень. От ми стараємося. Сітки плетуть в селі. Задіяно понад 10 людей. В сусідньому Лупаревому на столі вже розкладають квитки з номерками та лоти. Частина з них в коробці, частина на столі. Починається продаж квитків. Люди купують по кілька одразу. Це буде отак. Подивіться, отак вам. Отак, сюди. Так, швиденько, ще. Давайте. Дві. Просто ми до вас рідко, але ж. Лоти починають роздавати відповідно до квитків. Ми валка наша традиційна. 14. За 10 хвилин ще 30 лотів розіграні. Кілька з них забрав Михайло. Змагався за лот під номером 14. 4 білети вон набрав. Дякую. Да, задоволений великий. Перший раз я тут присутствував і думаю, не останній. Зібрали 6 тисяч гривень. Планують закупити матеріали для виготовлення маскувальних сіток, розказала Наталія Панашій. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.